Шановні болівальники, ми з вами повертаємося у Тбілісі на Динамо-арену, де відбувається матч кваліфікаційного етапу до чемпіонату світу 2014 року. Збірна Грузії приймає чемпіона світу, чемпіона Європи, збірну Іспанії. І поки що в перший тайм грузини відіграли без пропущених м'ячів. 0-0 результат. І як написала Марка на своєму сайті, підопічні Тимура Кецбая – це справжні воїни. Справжні бійці, які захищалися відверто, захищалися дуже дисципліновано. І в першому таймі грузини не так-то й багато дозволили. Іспанцям було кілька моментів лише у Фурії Рохи, аби забити. Найкраще з них, напевно, втратив Сільва, який влучив дальнім ударом у дальню стійку воріт. Ну і от наостанок першого тайму, на останніх хвилинах було ще кілька нагод, коли вже голкіпер Георгій Лорія два рази свою команду врятував, особливо після виходу віч-на-віч Роберто Солдада. Це було в першому таймі. У збірній Грузії взагалі жодного моменту, навіть натяку на якусь небезпеку біля воріт Касіляса, але збірна Грузії цілком реально оцінює ситуацію, оцінює власні сили і розуміє, що атаки, особливо великими силами, це велика загроза цілісності своїх воріт. Тому, от, якщо були нагоди, то господарі поля так двома-трьома партизанами намігали на чужі ворота, робили такі рейди в тил іспанців, ну і там, як правило, все це дуже швидко закінчувалося. Ну, от другий тайм все-таки повинен якось збудити іспанців, розбудити їх, прокинути. І зараз, напевно, що ми побачимо більш агресивну команду Вісенте дель Боскі, яка вже не просто буде тримати м'яч і його катати перед штрафним майданчиком, але й намагатися з цього якусь користь для себе брати. Безпосередньо за рахунок ударів, за рахунок якоїсь гостроти. Ну, а тим часом давайте ми з вами пригадаємо, хто в нас на полі. І спочатку назвемо склад збірної Іспанії. Повторю, які футболісти грають у стартовому складі. Ворота Хікер Касіляс. В обороні це Альваро Арбело. Він грає сьогодні праворуч. В центрі Рамос та Жерар Пікі. На лівому фланзі Хорді Альба. В центрі поля Бускетс, Хаві та Ін'єста. Трійка з Барселони. Ну і попереду. Попереду грають, ну ще й Хабі Алонсо, звичайно, що треба згадати, грає в центральній частині поля. Сілва і Солдадо – це футболісти, які не представляють ані Реал, ані Барсу. І грають практично обидва в лінії атаки. А от зараз є можливість збірній Грузії якось цей момент використати. Таргамадзе з м'ячем на фланзі. Проти Жерара Піке. Таргамадзе під право. Знову фінт. Таргамадзе. Подача на дальню стійку. Дуже небезпечний момент міг би бути. Жерар Піке якось так легко дав подати Давіду Таргамадзе, який ледь не посадив знаменитого захисника на газон і віддав дуже гострий пас, на який ніхто не прибіг. Ніхто не встиг на дальню стійку, тільки Альваро Арбело, перестраховуючись, вбивав м'яч, він не бачив, що в нього за спиною коїться, і тому ось так він, Ікер Касіляс, з розумінням поставився до цього, що Арбело вибив м'яч на кутовий. Ну і зараз перший кутовий у збірної Грузії. Подивимось, Таргамадзе. Подача на ближню стійку, якось так слабенько подав. Не добив навіть до основної групи своїх партнерів. І продовжитиметься атака після того, як Квірквеля вкинуть за бокової. Неймовірна атмосфера, ажіотаж на цьому стадіоні. Весь перший тайм, який просто несамовито підтримував свою команду. Більше 50 тисяч болівальників вміщується арена, ну і зараз всі місця зайняті. Атака у збірної Іспанії, подача.
Ну і тепер уже Грузія. Нагадаю, також склад команди господарів поля. В воротах Георгій Лорія грає під номером першим. Далі номер четвертий Гурам Кашія, шостий Зурахі Занішвілі, п'ятий Олександра Місулашвілі, другий Уча Лобжанідзе, третій Давід Кірквелія, номер восьмий Муртаз Даушвілі, сьомий Джаба Кенкава, дев'ятий Давід Аргамадзе, десятий Торніке Окріашвілі і під одинадцятим номером в цьому матчі грає Леван Мчедлідзе. Головний тренер Тимурі Кецбая. Кецбая, який на другому місці серед бомбардирів збірної Грузії за всю історію. Більше забив лише Шота Арвеладзе. Кецбая 18 голів забив, а Арвеладзе 26. Ну і давайте подивимося за цим штрафним. Дуже хороший постріл здалеку. Але забирає м'яч Георгій Лорі, який правильно брав позицію. Рамос пробив. Цікавий варіант. Рамоса теж хороший удар, але те, щоб з такої позиції Хабі Алонсо віддали своє право, це треба бути, ну, дуже сильним альтруїстом. Нагадаю, що цей поєдинок обслуговує норвезький арбітр Свейн Одвар Моен. Цей рефері обслуговував чвертьфінал Ліги Чемпіонів останнього сезону між Баварією та Марселем. В першому таймі жодної жовтої картки не показав. Власне, не було за що. Солдата віддав назад. Арбелуан. Намагання зіграти швидко в один дотик, не втрачаючи часу на зайву обробку м'яча. Хаві занадто слабеньке віддав, точно не Хаві, Ніеста занадто слабеньке віддав на Хаві. Ну і з правого флангу захід, Бускетс. На подачу Китового буде знову Хаві. Рановато панікувати, звичайно, що рахунок поки що не на користь збірної Іспанії, але так скажу, 0-0 на виїзді – це не здобуток і не тріумф, який може пишатися задовольнятися Вісенте Дель Боскі, але бити в набат ще поки занадто рано, тому що характер поєдинку такий, що Іспанія в будь-який момент може забити цей м'яч. І зараз ну, іспанці роблять все для того, щоб це сталося. А збірна Грузії збирається навколо свого штрафного майданчика і тільки думає про те, аби відбитись. Ініеста з м'ячем віддає на Сільво. Сільві прохід по центру закритий, цей коридор, який міг би увійти, обігратись навіть немає з ким. Сільва наважується на удар. Удар у нього не виходить, зрозуміло чому, тому що перед ним мінімум 2-3 футболісти і пробити так, щоб в них не влучити, а ще й влучити ворота, це поки що складно. Окріашвілі заробляє право на штрафний. Торніке Окріашвілі дуже хороший цей матч проводить, показуючи всю свою техніку, всі свої старання. Інколи трішки ось так йому не вистачає десь досвіду, десь він так інстинктивно намагається зіграти. Але от бачимо, проблем завдає дуже багато суперників. І зараз штрафний удар. Збірна Грузії падає. М'яч у штрафному. Скидка. Хтось там головою підсікав м'яч. Альба. Чужому йде передачу. І атака триватиме. Спроба віддати штрафний майданчик. Який небезпечний момент. Під удар скидки. Ні, нема удар. М'яч влучає в стійку. Який шанс. Збірна Грузії ледь не відкрила рахунок. Ледь не забила чемпіоном світу та Європи. Олександра Мілсулашвілі. Подивіться, як тут не зовсім вдало зіграли футболісти. Збірна Іспанії, 4 захисники, які згуртувалися в центрі, але не закрили ось
не Амісулашвілі, а не закрили. Там ще один футболіст таки стояв поруч, можна було і туди пас віддавати. Ну і з такої складної позиції Амісулашвілі, який виступає в клубі Краснодар, ледь не забив м'яч і влучає в дальню стійку. Оце так відповідь. Практично перша така серйозна атака і... Ледь-ледь Іспанія не пропустила. Ну, цей епізод, напевно, що змусить Фуріо Рохо задуматися і зіграти набагато уважніше в обороні. Хорошу передачу віддав Леван Чедлідзе, залишив м'яч під удар. І Амісулашвілі лівою ногою з підкруткою посилав в дальній кут воріт. Знову збірна Грузії атакує, Таргамадзе втрачає м'яч, гравець Ілічівця. Ну, от, тут дуже важливо, щоб збірна Грузії не втратила голови, щоб вона не після цього моменту не втратила відчуття реальності і не побігла вперед, не пішла атакувати. Тому що в такому разі Це означатиме просто кінець їм надіям, тому що Іспанія такі моменти реалізує доволі швидко. Хабі Алонсо, хороший пас. І поки розвертався Солдада, відбирає в нього м'яч Уча Лобжанідзе. Але м'яч знову повертається до іспанців. Хаві. Хаві дає на Ін'єсту. Знову Хаві. Солдата в офсайді, так. Два рази його вивели на побачення з кіпером. Солдат тут почав розвертатися в чужому штрафному майданчику. І що, перша заміна відбувається. Педро виходить на поле замість Серхіо Бускетса. Знімає опору на хавбека. Вісенте Дель Боске, пускаючи нападника, флангового нападника Барселони, який два м'ячі забив в останньому товариському матчі з збірною Саудівської Аравії. Справді, який власне резон тримати ще одного хавбека, опорного хавбека, коли там може, наприклад, Хабі Алонсо зіграти. Ну і напевно, що вихід Педро, він пожвавить гру на фланг. В першу чергу, ось тут піде тиск нарешті з фланги, не тільки з центру, де переважно іспанців зосереджена ударна сила, але будуть можливі загострення саме з флангів. Сільва. Сільва на Ін'єсту. Ін'єста тонко пропускав тут м'яч. Але Сільва не встигає. Майже годину гри Грузія протрималася проти Іспанії. Хаві. Ін'єста з м'ячем. Сілва, Ін'єста. Алонсо, хороший пас. Хороші передачі можна було б реалізувати. Це якраз Педро, який тільки наступає в гру. Хтось із захисників, можливо, навіть це от якраз Давід Кверквелі, а хтось із захисників все-таки не витримав і порушив цю лінію. Замість того, щоб зробити штучний офсайд, він відійшов на 2 метри назад. І от, власне, через це отримав передачу штрафного майданчику.
Педро. Удар здалеку, рикошет. М'яч відлітає від Гурама Кашея. Знову йде подача з кутового. Пропускав м'яч Ін'єста. Залишили на ударні на підборі Хабі Алонсо. На ударні позиції, звідки він і завдавав свого пострілу. Ну, якось так швидко розіграли кутовий, що навіть тільки закінчився повтор, уже м'яч у руках у голкіпера збірної Грузії. За бокової. Не точна передача. Розганяється Рамос. Ін'єста. Рамос іде на Хаві. Готовий. Іноді здається, що гравці збірної Іспанії настільки вірять в непорушність та силу своєї тактики, своїх комбінацій, своєї взаємодії, що вони навіть не намагаються якось відійти від цих напрацьованих уже варіантів. Не намагаються спробувати щось інше. Не намагаються проявити якусь там індивідуальну техніку чи інші сильні якості. А справді, хто сьогодні зі збірної Іспанії намагався обіграти там, скажімо, одного-двох суперників на дриблінгу, так як це робив Окріашвілі, чи як це намагався зробити Таргамандзе. Це вже настільки шаблонно і розписано, що всі ці ходи, всі ці комбінації, ну, мені здається, що рано чи пізно вони все одно повинні принести результат. Про те, що от уже більше години Іспанія не може нічого зробити, не може забити, все одно продовжує грати в тому такому неквапливому темпі за рахунок класу, за рахунок точних пасів, середніх, дрібних пасів, які поки що не такі ефективні. Там ще готується заміна, і перша заміна буде в складі збірної Грузії. Сірва. Хаві. Хаві направо віддає передачу, включається Арбелоа. Арбелоа призупинив атаку, пригальмував її, віддав у центр на Алонсо. Ін'єста. Хорді Альба. Знову Ін'єста. Грузія все одно не втомлюється, продовжує дуже самовіддано і тактично грамотно діяти, перекриваючи абсолютно весь простір перед штрафним майданчиком. Альба, Ін'єста. Хаві. Передача, на яку Арбелова ж ніяк не міг встигнути, і тим паче ніяк цей м'яч він не міг отримати. Перша заміна до збірної Грузії. Давид Аргамадзе поле залишає. І замість нього виходить Ніка Дзаламідзе. У збірної Іспанії також заміна. Санті Касорла замість Давіда Сілви виходить на поле.
Атака по правому флангу. М'яч виходить від Рамоса. От якраз Муртаз Даушвілі. Я говорив в першому таймі, що характер Даушвілі, Канкави десь може їм завадити, але навпаки, от ці футболісти зуміли якось цю свій запальний темперамент, характер навпаки приборкати і завдяки цьому весь матч стримувати гравців збірної Іспанії. Жодного такого грубого порушення, жодного якогось брудного підкату чи якоїсь такої недисциплінованої поведінки з боку футболістів збірної Грузії не побачили сьогодні. Це от, напевно, робота Тимура Кецбая, який звертає увагу на абсолютно всі нюанси, не тільки на ігрові. І ніхто не б'є Іспанію, ніхто. От тут ще треба визначити один правильний момент. Це те, що штрафних мінімум було, мінімум стандартів. Один чи два рази там в Іспанії були моменти, коли можна було прямо бити по воротах. Ну, від цього нікуди не дінешся, оскільки Іспанія постійно кружляє перед штрафним майданчиком і дуже важко зіграти завжди чисто. Тому цей показник практично говорить про те, що грузини не просто діють грамотно, але діють напрочуд чисто, діють без брудних всіляких прийомів і засобів, якими часто намагаються зупинити більш технічного супротивника. Ось захист з лівого флангу. Альба спробував подати, не вийшло. М'яч вийшов від Учелебджанідзе. Альба вкидає за бокової. Єста. Куди поліз? На трьох. От. Зараз Ін'єсті показали Барселону, коли він один намагався м'яч у трьох суперників відібрати і його просто поганяли туди-сюди. Хаві. Хаві йде передачу на правий фланг. Арбело отримав. Арбело грає практично в якості стінки, від якої можна м'ячу відбитися, з якої можна так обігратися і отримати м'яч назад. Найбільш щось складне Арбело не претендує в цьому матчі. Тут Педро. Педро пішов також грати поближче. Касорла. І хороша передача. Удар з дуже гострого кута. Не виходить зараз у Хорді Альби. Нема де розігнатись, нема де. Хоча, от бачите, ривок зробив. Ривок, чому мається Хорді Альба йти в центр, в центральну зону, тому що там можна ось так за спин винирнути, вибігти і завдати удару по воротах. Зараз Хорді Альба мав хорошу можливість. Але вже передача пішла практично в нульовий кут, звідки забити було мало реально, передачу віддати хіба що. Напевно, краще було б все-таки віддавати пас. Стадіон скандує Лорія, Лорія. Це, між іншим, єдиний представник тбіліського Динамо в цьому складі, що зараз на полі. А є ще Георгій Рехвіашвілі, який також виступає у складі Динамо Тбілісі. Всі інші виконавці, які запросив Тимура Кецбая, грають або в Європі, або переважна більшість в чемпіонатах країн колишньої СНД, тобто в Росії та в Україні. Багато тих, хто виступають у російській прем'єр-лізі, той же ж голкіпер внутрі Ревішвілі з Краснодара. Гія Грігалава з Волги, Амісолашвілі також із Краснодара, Джано Ананідзе з московського Спартака. Ну а з тих, хто ще міг би, хто ще представляє Україну, але не вийшов
не зіграв, це без сумніву, що також Кобахідзе, Олександр Кобахідзе з київського «Арсеналу», але в нього, якщо не помиляюсь, травма, через яку він не грає. Щось там з Лорі, очевидно, серйозне, раз так довго надають йому допомогу. Ніякий не може оговтатись. Нукрірі Вішвілі та Руїн Ковасхвадзе із клубу Зестафоні. Це ті голкіпери, які можуть прийти на зміну Георгі Лорі, 26-річному голкіперу, який провів близько 14 матчів за збірну. Саме він замінив відомого Георгі Ламая, який стояв до цього в воротах збірної Грузії. Міняв його ще в кваліфікації до чемпіонату світу 2010 року. Ну і останні 7 років виступає у складі Тбіліського Динамо. Зараз показує Лорі, що не може гру продовжити і дуже сильно з цього приводу переживає. Відверто кажучи, дуже хороший матч він проводить. Попередній матч був дуже для нього хорошим. Рятував свою команду. Ну, подивіться, які емоції. Він, здається, навіть плаче через те, що йому не вдасться дограти ці нещасні там 20 хвилин проти чемпіона світу. І це ж один з найкращих може бути його поєдинків в кар'єрі. Зупинити саму збірну Іспанії. Це мрія кожного захисника, кожного голкіпера. Команда, яка за рівнем важко співставна із іспанцями. Ось такі моменти за участю Лорі, який в цьому матчі тягнув все, що летіло в ворота. 1,196 см дозволяє це робити. Все-таки заміна відбувається. І замість Лорі виходить Руїн Ковасхвадзе, голкіпер клубу Зестафоні. 23 роки, ще молодший голкіпер. І я, якщо не помиляюсь, то це взагалі для Ковасхвадзе дебют у національній команді. Він виступав у команді до 19 років, у збірні молодіжній, зіграв 9 матчів. І от він виходить на поле у складі національної команди. Його раніше запрошували, але на поле він не виходить. От проти збірної Іспанії. Ось такий дебют у його кар'єрі. Руїн Ковасхвадзе. Ковасхвадзе якось виступав проти львівських Карпат, коли Зестафоні грали у Лізі Європи 3 роки тому. Рамос із м'ячем. 74-та хвилина. Тут уже, напевно, час іспанцям трішки потурбуватися про результат. Таві. Ін'єста. Педро поки так неактивно ввійшов у гру. Хаві. Знов без варіантів. Знов продовжується все по-новому. Тут, знаєте, питання ще, кому більше набридло. Збірні Грузії ось так весь має захищати? Чи іспанцям
постійно перекочувати м'яч туди-сюди. І постійно при цьому теж намагатись рухатись, тому що збірна Грузії закриває всіх вільних виконавців. І для цього, щоб втікти від опікуна, треба постійно відкриватись. Ну і от перший раз забирає Акваскват за м'яч у руки після не зовсім вдалого удару у виконанні Педро. М'яч ще зрикошетив. Довгий пас в напрямку атаки. Як і в першому таймі, у команди Кіцбай нічого не йде. Попереду нічого не клеїться. Та стійка в неї залишається єдиним і найкращим моментом грузинів в цьому матчі. Єдиним, напевно, ударом площину воріт. Касілісу можна було спокійно займати своє місце на трибунах і насолоджуватись грою, ну, наприклад, з тренерської лави або з лави запасних. Напевно, міг би Дельбоскій, якби хотів без особливих проблем випустити ще й 11-го замість голкіпера 11-го польового виконавця. Що голкіпер сьогодні іспанцям абсолютно не знадобився. Касіліас, таке враження, що за весь матч у гру навіть не вступав. А от у Квасквадзе буде чимало роботи в останні 15 хвилин. Хабі Алонсо з м'ячем. Віддавав передачу низом сильно. Не пройшов цей пас, знову Алонсо, і тут не проходить. Куди не пробив, завжди суперник. Завжди м'яч влучає у суперника. Настільки там їх багато. Пав Джаба Канкава. Ін'єста цей момент одразу використав. Але до воріт пробитися йому не вдалося. Серхіо Рамос. З одним розібрався, одразу підбігає інший. І Кверквелія м'яч вибиває. Алонсо. Що далі? Питання залишається. Як атакувати далі? Стільки вже всього перепробували в першому таймі до цього часу, що тут вже можна дійсно розгубитися. Ні Педро, ні Касорла поки проблему не вирішили. Касорла, ну, в нього принаймні удари дальні, хороші, він може і спробувати пробити. Зараз навіть штрафний майданчик, помиляються захисники. Помиляються, панікують, м'яч не змогли винести. І знову проблеми, знову хтось із гравців збірної Грузії лежить на газоні. Але збірна Іспанії продовжує атакувати. Напевно, вважаючи, що це просто симуляція. От Лобжанідзе, Канкава, перепрошую, кудись м'яч повів. Рамос також хлопець гарячий, якому палець до рота не клади. Одразу буде відповідати на провокації. Ну і ще одну заміну проводить Тимур Кіцбая замість Ливана Мчедлідзе. Якраз він там впав у центрі поля. Просив, щоб м'яч вибили. Замість Ліваном Челідзе виходить Іраклі Сірбіладзе.
нападник клубу «Інтер» із Фінляндії. І Сес Фабрегас замість Альваро Арбелоа. Як же вони всі там поділятимуть місця? Фабрегас, Касорла, Ін'єста з Хаві, ще й Педро. Вже кинув всі сили вперед Вісенте Дель Боске. Можливо, Педро зараз відійде трішки назад, буде закривати весь правий фланг. Або Іспанія, що більш ймовірно, буде грати з трьома захисниками, а всі інші працюватимуть на атаку. Ось так вибили з гри Леваном Чедлідзе, якому спочатку просто дісталось потім м'ячем. Можна говорити про те, що через травми два футболісти збірної Грузії цей матч не дограли. Настільки виснажений, настільки енерговитратний цей матч вийшов для грузинів. Іспанія провела поєдинок, як і, напевно, 10 своїх попередніх. Чи навіть менше витратила зусиль, але свого поки іспанці досягнути не можуть. 10 хвилин залишається. Всього 10 хвилин до кінця гри. А Хабі Алонсо віддає м'яч простій ситуації суперника. Це, можливо, вже і якась втома позначається. Тим часом, ви знаєте, розпочалася гра в іншій групі між збірною Франції та Білорусь. Перепрошую, в цій же групі, але між іншими командами Франції та Білорусію. І там поки що рахунок 0-0 на 7-му хвилину. Меч на правому фланзі зараз. Спроба подати не вдала. Меч на правому фланзі. І що далі? Хаві. От і Сеск. На правий фланг Педро. Спроба подати. Знову котовий. І знову прийдуть Піке. А може і не стали чекати іспанці. Просто швидко розіграли м'яч. Варіант такий вже роками напрацьований. Поки суперник збирається в штрафному майданчику. Іспанія швидко м'яч розігрує. Моментально переводячи до центральної зони. І потім розтягуючи по флангу. Зараз Серхіо Рамос. Рамос іде передачу на правий фланг. Педро. Вже покрутився взад вперед. Впав, піднявся. Ну, Педро це все-таки футболіст простору. Педро футболіст такий, полюбляє втікати. Останні м'ячі він так і забивав після хороших пасів. А коли ось тут потрібно зіграти, грубо кажучи, на місці, розібратися, точно віддати пас, ну це не зовсім гра для нього. Напевно, що пускаючи Педро, сподівався Дель Боске, що той буде якось в першу чергу збирати на фланзі суперників. Звільняти центр, тому що в центр просто перенасичений. Подача, ще один штрафний майданчик. Жерар Пікє і удар буде від воріт. Десь там схвалили чемпіони світу проти Учі Лобжанідзе. Що там було? Чи можливо навіть було положення поза грою? Ну, перестарався Серхіо Рамос. Перестарався. В Тбілісі може відбутися перша така, по-справді, серйозна сенсація.
Я ще раз нагадаю, що в вересні 2007 році, 5 років тому збірна Іспанії востаннє втрачала очки в кваліфікації до чемпіонату світу чи до Європи. А сьогодні збірна Грузії може повторити успіх ісландців. Ну, тоді ще іспанці нічого не вигравали на той момент, тому вони і не вважалися такими абсолютними фаворитами. І не вважалися командою, яку, проти якої, власне, нема ніяких засобів. Зараз зовсім інший статус. На Іспанію виходять як на смерть, напевно. Не знову не довелося пройти Хорді Альбі. Помітно вже, помітен поспіх у діях іспанців. Останні 5 хвилин з м'ячем Педро запускає Фабрігаса. Знову передача в центр. Касорла. Касорла. Портає м'яч на фланг. Непоганий, немає офсайду. Ніхто не встиг вибігти, прибігав туди Хорді Альба. От чому б так не діяти, наприклад, ну, в першому таймі, можливо, і зрозуміло, а що. А чому от, принаймні, з другого тайму не діяти в такому темпі, як зараз? Іспанці атакують і м'яч у воротах! І ось він гол! І не витримали буквально 5 хвилин. Футболісти збірної Грузії не зуміли втриматись. І 1-0 на користь Фурії Рохи. Сеск Фабрига забиває цей м'яч. Чи Солдадо? Давайте подивимось. Солдадо. Солдадо визначається після передачі Сеска. Роберто Солдадо. Педро покрутився взад-вперед на Фабрикаса. Той знайшов миттєво Солдадо. Чомусь його відпустив захисник. Ну а той в дотик пробив повз голкіпера. Квасхвадзе. І 1-0 збірна Іспанії повела в рахунку. Ну, але все одно 85 хвилин не пропускати від чемпіонів світу – це велике досягнення збірної Грузії, яка дуже багато проблем. Я, чесно кажучи, так не пам'ятаю останні, коли іспанцям було так важко. Навіть на чемпіонаті Європи, напевно, лише проти збірної Італії в першому ж своєму дебютному матчі у Іспанії було стільки труднощів, стільки проблем. Інші всі матчі Іспанія, ну, можливо, ще з хорватами там довелося трішки помучитись, постраждати. Був півфінал з Португалією, теж надзвичайно важкий, але щоб Іспанія стільки домінувала і не могла забити. Цього, чесно кажучи, вже так останній не пригадаєш. Чи проти такого суперника. От Грузія показала, що можна грати. Навіть з іспанцями, але для цього потрібно мати дуже багато бажання, дуже багато сили волі, самопожертви і так далі. При тому, що в цій збірні команді зібрані, ну, далеко не зірки. Тут зірок-то і немає у збірній Грузії. Футболісти, які грають навіть не в клубах-грандах, які грають в командах-середняках-аутсайдерів, непровідних чемпіонатів. І Кіцбая з них, з цієї молоді, за великим рахунком, зліпив дуже хорошу бойовиту команду, яка в другому матчі могла також набрати очки. 3 очки буде у іспанців, очевидно, якщо вони доведуть цей матч до переможного завершення і зрівняються з грузинами. Перша поразка команди Тимура Кіцбая. Ну, але це другий матч. У іспанців це перша гра, яку вони виграють з величезними, надзвичайно величезними труднощами. Бачите, тут в цьому епізоді гольовому дещо от буквально на метри відпустили своїх суперників, захисники, і цього було достатньо.
Остання хвилина пішла основного часу. Франція-Білорусь 0-0 на 15-ту хвилину матчу. Ну і я скажу, що свій наступний матч збірна Іспанії проведе за місяць, 12 жовтня, проти Білорусі на виїзді. І 16 жовтня буде приймати Іспанію в себе вдома. У Грузії буде 12 жовтня зустріч на виїзді з Фінляндією. І потім два матчі, ще один матч на виїзді з білорусами 16 жовтня. Тобто після цього два поєдинки будуть грати команди підопічні Тимури Кіцба, грати на чужих полях. Кіцба тепер уже жене всіх в атаку, в протилежний бік. Шкода, що не побачили ми сьогодні, фактично не побачили, як атакує збірна Грузії, тому що весь матч за винятком кількох хвилин там у другому таймі, коли Амісулашвілі влучив у стійку, грузини весь матч тільки те й робили, що й захищались. Грали в таке своєрідне катеначо. Хоча проти іспанців по-іншому, напевно, і не зіграєш. Ну і аж 6 хвилин компенсує норвезький арбітр, тому що були зупинки. Не давали багато часу допомогу голкіперу Георгію Лорію. Лорія, ви знаєте, з одного боку, йому, напевно, шкода, що він не дограв такий поєдинок, міг би допомогти. А з іншого боку, Лорія може потім розповідати, що він жодного м'яча від іспанців не пропустив, що не пропустив і чемпіони світу. Гол пропустив його колега Роїнко Аскладзе. Ну, там і Лорія навряд чи міг чим допомогти. Удар задавався з дуже близького відстані і зреагувати практично часу не було. Хорді Альба водить м'яч за боковою лінії. На газоні Муртаз Даушвілі. Такий в такому своєрідному, характерному для себе стилі кинувся ногами вперед на суперників, за що от в останніх матчах чемпіонату України отримав червоні картки за цей характерний його стрибок. Але вчасно партнери розтягли і на цьому все закінчилося. Збірна Іспанії атакує. Тепер уже просто тримає м'яч в центральній частині поля. Касорла. Касорла йде передачу на правий фланг. Хаві. Низом передача. Класхвадзе на місці. Забирає м'яч. Класхвадзе. Хаві. Не тримається м'яч у грузинів зовсім. Не тримається. Одразу кудись його вперед. Кидають. Весь матч практично без м'яча програв. Весь матч побігали. Сьогодні збірна Грузії не футбол грала, а займалась легкою атлетикою. З м'ячем, я думаю, кожен футболіст збірної Грузії, ну, напевно, зробив по пару дотиків до м'яча. 3-4 дотики і все. Іспанія залишається Іспанію навіть в критичний час. Зараз може бути небезпечний удар. Удар, який з 11-метрової позначки. Якось так зовсім з нічого грузини могли знову забити м'яч. Нічого абсолютно не відчувало, ніякої небезпеки. Ну, але Рамос та Жерар Піке в своїх найкращих традиціях знову тут не поділили м'яч. Жерар Піке скинув прямо на суперника. Рамос опинився практично
поза справами, опинився тут поза грою і не вийшов хороший удар. І 6 хвилин вже більше 4 відіграно в компенсований час. Вже відпускає м'яч у себе Хабі Алонсо, так що тут він уже так втрачав рівновагу і падаючи дотягнувся до м'яча, вибив його за бокову лінію, так що тут ніяке порушення правил. М'яч у іспанців. Хаві. Можна сказати, що і малою кров'ю Іспанія сьогодні виграє. 1-0 результат. Доволі рідкісний для Іспанії, але от для Грузії це от якраз досить характерно. Якщо згадувати попередній відбірний цикл, то оця непоступливість, оця от, то паче на своєму полі, неважливо на своєму чи на чужому, до, на своїх, на чужих полях Грузія теж грала досить непросто для суперника. Команда не поступила, команда з характером і складно забити більше одного м'яча. Так що, можливо, Іспанія і сьогодні не зуміла себе розкрити повною мірою, але от психологічних сил, напевно, що витратили чимало. За 85 хвилин. Іспанія не забила, і тільки на 86-й іспанці забили єдиний м'яч. Отож, фінальний свисток 1-0 на користь Фурії Рохи, на користь чемпіонів світу, які розпочинають захист свого титулу із переможного завершення. Хоча це зовсім не та перемога, яку можна назвати для Іспанії, для неї характерною. Перемога буквально вимучена на останніх хвилинах завдяки точному удару Роберто Солдадо. Ну і після цього у іспанців тепер також 3 очки. Свій перший матч команда Дель Боске виграє з великими труднощами, а Грузія записує першу поразку. Ну і в грузині також 3 очки залишаються після перемоги над збірною Білорусі. На цьому ми закінчимо нашу трансляцію. Коментував цей матч Сергій Панасюк. Я вам бажаю всього найкращого. Залишайтеся з нами. До побачення.